Всім привіт! В цьому відео хочу запропонувати варіант підключення 12-вольтової стрічки до DC-коннектора, щоб в подальшому зробити ліхтарик або інше джерело аварійного освітлення, працюючого від павербанку від всім, мабуть, відомої повишайки 5-12 вольт. Тож, що нам для цього потрібно? Повишайка, яка, мабуть, вже є в кожному домі, а може навіть і по дві. На виході цієї повишайки є коннектор DC 5.5 на 2.1 в більшості випадків. Під'єднувати LED-стрічку ми будемо до гнізда DC 5.5 на 2.1, яке обладнане ось таким коннектором з клемами гвинтовими. Щоб підключити LED-стрічку до DC-коннектора, нам необхідно взяти в даному випадку смужку стрічки довжиною 10 см. Це два фрагменти по 5-6 ледів. Трошки її доопрацювати. На цьому фрагменті я намагався показати зони, які необхідно видалити. Червоним позначені ті місця, які треба відрізати або ножем, скальпелем, або звичайними ножицями. І в результаті маємо отримати з однієї сторони, там де мінусова клема, такий виступ, і там де з іншої сторони плюсова клема 12 вольт, зробити ось таким чином аналогічно. Тож я намагаюся зробити непорушний кадр. Можна поставити на паузу, зробити принтскрін, подивитись більш детально. Просто дана стрічка влаштована таким чином, розпаяні доріжки, що якщо ми зріжемо деякі частини фольги мідної, ми все одно отримаємо гарний контакт по всій довжині стрічки. Так, тож, давайте приступимо до виготовлення. Це нам не потрібно, це для прикладу, це, в принципі, також. Будемо займатися цією стрічкою, яка вже підготовлена. Іноді може бути корисним таке от кілечко, якщо треба буде цей ліхтарик кудись підвісити. Що ми робимо? Знімаємо нашу захисну смужку, оскільки LED-стрічка на клеєвій основі. Зі звороту можна подивитись, як влаштовані доріжки. Якщо раптом комусь цікаво і є сумніви в тому, що воно буде працювати, то бачимо, що вирізана доріжка з тієї сторони. Вибачте, чомусь не О, так. Бачимо, що є виступ, є контакт. І так само тут є виступ, є контакт на світлодіод. Так, що нам необхідно зробити? Для таких ліхтариків важливо брати якийсь кратне 2 значення. Наприклад, тут 2, буде 1, ми складемо його навпіл. Якщо цього замало, можна взяти вдвічі більше стрічку. Вона і споживатиме більше енергії. Заводимо наші кілечки і складаємо навпіл нашу стрічку, суміщаючи ось таким чином. Притискаємо, заклеюємо, а в цьому місці максимально акуратно, але не боячись, фольга достатньо жорстка і в тому місці вона не ламається.
Ось так. Склеюємо. Ну, плюс таке кілечко, як невеличкий радіатор, буде працювати, відбираючи тепло від стрічки. Ось після склейки у нас з'являються такі от контакти. Вирізані вони таким чином, щоб війти в відповідні місця на нашому конекторі. Вони попередньо вже ослаблені, тому дивимось за полярністю. Ось бачимо, що тут вказано 12 вольт і плюс на DC конекторі. Заводимо. Нам потрібна буде викрутка. Затискаємо з достатнім зусиллям, щоб був надійний контакт. І наша стрічка LED-ліхтарика під'єднана. Далі що нам потрібно? Беремо, звичайно, повишайку. Нагадаю, що, мабуть, вона у всіх вже є, оскільки необхідно живити обладнання без світла, роутер або абонентський термінал, павербанк. Давайте під'єднаємо. Також ми можемо одночасно заживити і роутер, і наш ліхтарик, використовуючи такий розгалучувач. Давайте спочатку спробуємо, чи працює наш ліхтарик. Як бачимо, так, працює. Нагадаю, його можна так підвісити. І подивимось, скільки такий ліхтарик споживає. В районі 200 мА. Оце разом із роботою повишайки. Оскільки один фрагмент LED-стрічки бере десь 45, максимум 50 мА. Таких два, то помножено на 2. Так, ну і давайте зімітуємо нашу необхідність. Вибачте, немає світла, тепер є. Коли нам необхідно живити і роутер, і мати світло. Почекаємо, поки запуститься роутер, щоб подивитись, наскільки вся ця збірка споживає електроенергії. Так, бачимо, роутер вже вімкнений. Десь в районі 600 мА. Ось такий приклад ліхтарика, який можете спробувати зробити самостійно, якщо в цьому є необхідність. Тож, кому було